Так, неділя, осінь. Всім доброго ранку. Хто дивиться мій канал? Ось такого нічого грибошка з самого ранку. Грибів майже нема. Вже прийшов кусок лісу. Ось він. Такий грибошок. Добре його не видно. Що добре не розвиднялось. Отакий ще кадисишниця назбирав. Пару сиріжок. Грибів нема. Було дуже сухо. Один тільки. Можливо, було більше,